Усім привітання з України! Ми дитячий хор Horror Music! Я диригент та художній керівник Олена Петеркова. Всіх нас об'єднує любов до творчості, любов до музики. Ми разом створюємо хорові кавер-версії на популярні пісні. Ми дуже популярний дитячий хор на YouTube. На нашому каналі мільйонні перегляди. Ми з нетерпінням чекаємо можливості знайти друзів з усього світу. На платформі Всесвітнього хорового фестивалю World Peace Horror Festival. Усім учасникам ми бажаємо натхнення, творчого настрою, різнокольорових посмішок і найголовніше – здоров'я. Coming together to sing for a better future. Щоб у наступному році ми всі разом зустрілися на живому фестивалі і мали б можливість без обмежень виступати на головній сцені світового фестивалю. Ми віримо, все буде добре!